нашою колегою, журналісткою Алісою Чичеровою, яка була на Майдані. Говоримо на ці складні, зворушливі теми. Одного разу ти поїхала на Майдан вперше у якості, ну так би мовити, туристки. Так, умовно кажучи. А другий раз? О, це ще важче, ніж було. Другий раз аналогічна ситуація. Сидимо, дивимось, говоримо. Вдома по телевізору дивитись? Так, на роботі, звичайно, так. Ну, і починається 18-го знову. Стріляють. В мене верстка. Як завжди, знаєш, якийсь складний день, і якби не працюється взагалі. І я телефоную мамі, кажу, ми їдемо. Реакція мами? Мама там просто, я не знаю, я додолаю свого волосся, я думаю, що так непогано. От мама каже, ні, просто ні. Я телефоную Вадиму, кажу, Вадим, ми їдемо. Вадим каже, ми їдемо. Телефоную мамі, кажу, каже, їду з Вадимом, каже, не переживай, ми з товаришем, ну, все нормально. У мене в Києві є подруга, ми танцювали разом, Настюша, Гонцу. Телефоную Настюш, ми приїжджаємо. А вона в Києві була, і вона там пише, метро не працює, телефоную, зв'язку немає, там то щось заклали. Ми не можемо дзвонитися, ну, ми їдемо, потім зникає, ну, так, знаєш, так сумбурно. А ми їдемо, беремо квитки, і знову таки збираю теплий одяг, і, ну, збираємось пішли на віче. Це була, пам'ятаю, середа вечір, 18 лютого. Ми пішли на віче, зрозуміли, що конкретики ніяк, офіційна влада мовчить, в Києві людей б'ють, вбивають. Приїжджаю додому, мама каже, що ну, батьки, тато, мама, що ти будеш там робити? Ну, ти реально розумієш, куди ти їдеш? Я реально розумію, що ну, від мене якби, ну, там немає ну, толку. Ну, дивись на мене, ну що я там можу робити? Коктейлі подавати. Да? Але що ти там робила? Ми поїхали, ми знайшли, це все робилося вночі, в соцмережі, дай Бог здоров'я їм. А, ми знайшли список лікарень. Де потрібні були волонтери. Знайшли список, знайшли адреси, і я не знала Києва на той момент. Я кажу, Вадюха, ми приїдемо, ми спитаємо Настюхи, куди, не пеше, куди дібратися, ми туди приїдемо. Якщо ми там будемо потрібні, ми залишаємося. Якщо ні, ну, якби що, ну, ми маємо там бути корисні. Ми маємо приїхати, знаєш, там плакати з усіма, маємо приїхати, щось робити. Правильно, ну, конкретними діями допомагати. Звичайно, плакати можна вдома сидіти, який сенс їхати. Добре, а тоді реально все, там танки до Києва йдуть, там кудись когось везуть, там маршрутки не пускають до Києва, що ми якось добираємось до Києва потягом, все нормально, приїжджаємо, метро не працює, того не працює, то не працює, ми якось добираємось до Насті. А, і Настя каже, мені треба зняти грошей. Кажу, на питання, знімаємо гроші, ми приїхали вранці. І ми йдемо, я пам'ятаю, зараз ми йдемо по Червоноармійській вулиці, це одна з центральних вулиць Києва, а вона порожня. На магазинах всюди вивіски зачинено, зачинено, зачинено. Ми, мабуть, в банкоматі, ну, рахунку, мабуть, з 10-ї спроби, ми зняли працюючий банкомат, ми його знайшли. Просто знайшли працюючий банкомат. І зняли якісь гроші, того, що, ну, все зачинено, нічого не працює, і наша столиця була така, жива, там таке, ну, люди постійно якісь, а то така тиша, і ти, так би, ти прислухаєшся, а що ж там можливо почути, ну, так би там можна почути з Майдану щось. Настюша жила на лабораторному провулку, така вулиця, теж, ну, який провулок? Лабораторний провулок. Лабораторний. От вона каже, швидкі туди-сюди, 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 туди-сюди. Ну, ми кажемо, ну, ми приїхали, ми шукаємо лікарню. Вона каже, біля мене 18 лікарня. Ти аж лабораторний провулок, там трошки пройтися. Ми кажемо, прекрасно. А Настюша варить такий казанок гречки. Каже, ти люди йдуть, носять їжу, носять речі, ліки. Ми підемо, сходимо, спитаємо, чому там треба. Добре, ми йдемо. Це ближче до вечора було, ми приходимо. КПП, дуже велика лікарня, як на мене, на 17-те, пам'ятаю її зараз. Якби там на візах стоїть самооборона, хлопці, ну, які охороняли. Ми, хто вийшов, ми зайшли, от у нас продукт, от у нас там теж, ну, гроші, там, ми на себе були, ми вже зібрали, поїхали. Ми кажемо, зайшли там, або таке, така кімнатка, чи така будова невеличка, і якби там був склад ліків.
от саме для потреб мітингувальників, які привозили. Ми зайшли і питаємо, дівчат, кажу, ну, що вам треба? А вони кажуть, то, що нам треба, в навколишніх аптеках, взагалі, в цих районах, кажу, ви не знайдете. Ну, їх просто все, що могли, викупили, все привезли, все в нас є. Але якщо знаєте, то нам треба то-то-то. Я ж не пам'ятаю склад, ну, список, не буду казати. Я кажу, ну, окей, Настюша з Вадимом пішли по аптеках, я залишаюся в лікарні, заходжу до лікарні, кажу, так і так, кажу, ми волонтери приїхали. Кажу, можна, ну, потрібна допомога. Та, звичайно, залишайтеся. Тут же бахіл, тут собі знаходять халат. А що ми робили? Це бачимо фото з лікарні, так? Це фото з лікарні, фотографії всього три. Ти розумієш, що ми їхали не фотографуватися. Це було моє прохання. Кажу, дівчат, ну просто якби для мене, там, для нащадків, що ми тут були, що ви були зі мною тут. Три кадри. Так, звичайно, це, якби це було наше приміщення, де в лікарні, я так розумію, видавали їжу. І там волонтери змайстрували таку собі кухню, ми бачимо бутерброди, серветки, дуже все просто, одноразовий посуд, чайничок, так, водичка чиста для рук, знаєш, такі штучки антибактеріальні, ну, пічка, холодильник. Дуже просто, люди приносили продукти, ми готували з них бутерброди, хто там що приносив. Спершу це були бутерброди, ми готували на лікарів, на відвідувачів, на КПП хлопчиків, які стояли, охороняли, не пускали правоохоронців в лапках на територію лікарні, і Автомайдан приїжджав, на них готували. В першу чергу волонтери мали нагодувати лікарів. Лікарі з реанімації не виходили, а якщо виходили, то щось випити міцнющі кави, щось переїсти, і знову йшли. І це було, ну я тобі скажу, ну, страшно. Там крайня на фотографії, навіть така висока Тетянка, дівчинка, вона з Києва, ми спілкуємося з нею досі. От, і я би там, ну, підтримувала зв'язок. Вона потім теж ходила в лікарню, я ж не ходила, коли ми вже поїхали. От. Ми залишилися на ніч, а Вадим прийшов з Настюшою, щось вони купили, щось не знайшли, ну, як нас випереджали, в принципі. А Вадим пише з КПП, я залишилася на КПП, тут, ну, потрібніший. Кажу, окей, там ми на зв'язку постійному, там поряд це. Там вранці ж домовляємось, Настюшина залишає, ми відправили спати, ми залишились на ніч. А вчора була в лікарні. Лікарня велика, там комплекс, безліч коридорів, якихось там поверхів. А мене просила там одна жінка, вона косметолог, сама теж лікар. Вона каже, там якби ми, в чому була моя задача? Вона мені пояснила, ти маєш в такій палаті жити хлопці. Ти маєш прийти отам, дізнатися, що треба, там принести ото. Ну, і тобі такі, знаєш, ну, поруч там. Принеси, подай, якби, їжу, знаєш, бабдарю. Окей, ну, якби я не лікар, я розуміла, що я таке буду, знаєш, на підхваті. От, і ти приходиш до палати, там, якщо людина не може говорити, хтось є близький, ти спілкуєшся, що треба, ти знаходиш, що треба, і приносиш. В перервах між цим ви готуєте бутерброди, ви приймаєте їжу. Мені друг писав смски з новинами, того що якби, ну, нас там саме не було якби ні радіо, ні там бачення, інтернетом телебачення, бо ми не знали, що там. І для нас, от якби показником були швидкі. Я пам'ятаю ще якийсь час, я вдома. Коли їхала швидка по вулиці, мабуть, я на це якось реагувала. Неадекватно реагувала, того, що коли під'їжджала до нас швидка, я не знаю, що там у хлопців було на КПП, а в нас все реально переверталося всередині того, що ми розуміли, що знову. І пам'ятаю, одного разу приїжджає швидка, ми так попали, що ми були якби в ніч. У нас так буквально одна хвилиночка так залишається. І тому ми лякалися дуже. Це вже ми на третій день, це вже було 21 лютого, ми пішли на Майдан, Вадим батяг. Каже, пішли. Не було відчуття, знаєш, що це закінчилося. Ми додому їхали, спустошеність повністю. Але от ми не розуміли, що. Ну, що ж, знаєш, наче вже все. Приїхали додому, вже зрозуміла, що Янукович втік, а ми такі, да. Тому що машинка вийшла, ми такі, да. Ми ще гірі відкрили, ми такі, ого, а ви що не знали, ми такі, та як? Стільки новин, а ви там занурені були в ту атмосферу. Розумієш, якби це Майдан після. В будь-якому разі ми пам'ятаємо про подвиг справжніх героїв. Ми пам'ятаємо про події лютого 2014 року. Ми шануємо подвиг героїв Небесної Сотні. Друзі, давайте будемо гідними їхнього подвигу.